Купальний сезон стартує 1 червня, але на пляжах області він розпочнеться із запізненням. І не через погоду. Офіційних пляжів у регіоні 13, по 3 в Дніпрі та Кривому Розі, по одному в Новомосковську, Павлограді, Нікополі та Апостолівському районі, та ще у Верхньодніпровську. Перед відкриттям купального сезону на всіх мають взяти проби води на аналіз. Балансоутримувач їх має зробити по 2. Якщо всі показники у нормі, пляж відкриють для відпочивальників. На результати другого аналізу чекають тільки у Нікополі. У купальний сезон такі проби необхідно робити кожного тижня. А ще перед початком сезону дно водойм неодмінно оглядають водолази. На міському пляжі повинно бути обов'язково рятувальна станція, медичний пункт. Щорічно прибережна зона, тобто сам пляж, повинен відсипатися чистим піском, встановлюватися урни, функціонувати обов'язково туалети, встановлюються душові, ногомийки, питні фонтанчики –